Львовский мусор опять кочует по Украине. Свалки отходов обнаружили вдоль трассы Киев-Чоп в Житомирской области. Обо всем подробнее расскажут наши корреспонденты. Вот перед нами загрузочная какая-то накладная, номер 4572, от 22 березня 2018 года. Автомобиль, какой-то там вказано Володимир, но маршрут... Львів. Эта свалка на территории бывшего склада минеральных удобрений появилась в минувшие выходные. Отходов здесь около 100 тонн. До ближайшего села Барвиновки всего 1,5 километра. Местные жители возмущены. Говорят, перед Пасхой затеяли грандиозную уборку. Вывезли весь мусор. По всей сельской раде Барвиновске навели порядок. Тут нам подарки привезли. Местный староста Николай Гордійчук заявляет, отходы привезли из Львова, демонстрирует доказательства. Будь-який документ, будь-яка бумажка, яку там піднімаєш, це і чек із банку, це якісь видаткові накладні, це і накладні на перевезення якихось грузів, ну і кругом місто Львів, Львів. Чтобы убрать свалку, у села нет денег, просят о помощи райгосадміністрацію. Потрібно буде шукати якісь виходи, десь на інші полігони вести. Утилізувати вже потрібно, тому що йде і сморід, і розкладання цих відходів. Ми виїжджали комісією, виїжджали, ми брали з собою Держпродспоживслужбу, є акти обстеження, брали ми разом з собою і поліцію. Направлено листи на поліцію, направлено листи на патрульну поліцію Рівненську, Житомирську. Чиновники надіються, що поліція знайде злоумисників і ті возмістять ущерб. Зараз перевіряються всі камери відеонагляду, встановлюються можливі свідки та очевидці для встановлення даних осіб, які причетні до скоєння даного злочину. По приблизительным оценкам, всего за последние дни в Житомирскую область завезли почти 400 тонн мусора. Еще одну огромную несанкционированную свалку обнаружили неподалеку от села Чижовка, в 30 километрах от Барвиновки. Снежана Сидорук, Николай Василюк, подробности, телеканал Интер, Житомирская область.